Донецьку сталися бійки між учасниками мітингів антагоністів. На площі Леніна зібралося близько 5 тисяч активістів за єдину Україну. З гаслами «Ми за мир» вони звернулися до виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова. Донечани проти сепаратизму. Поряд з проукраїнським мітингом проходив і 2000-й проросійський. Його учасники закидали своїх опонентів яйцями та димовими шашками, а потім полізли у бійку. Розбороняли 2 табори правоохоронців. В результаті 7 постраждалих, 1 в лікарні. Репортаж з регіонів. 5 тисяч донечан вийшли увечері на площу Леніна за єдину Україну. Мітингувальники співали національний гімн, скандували «Донбас – це Україна», «Донбас – вставай», «Ми за мир». На площі хвилиною мовчання вшанували загиблих. Також мітингарі зачитали звернення до виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова. Донечани проти сепаратизму. Україна має бути соборною державою. Країні необхідні реформи, націлені на децентралізацію влади. На площі активісти розтягли великий український прапор. Поруч зібралися майже 2000 проросійських активістів. Вони кидали у своїх опонентів яйця та димові шашки, а потім 500 агресивно налаштованих молодиків накинулися на учасників мітингу за єдину Україну. Проросійські активісти хапали на вулицях людей, розпалювали в очі гази з балончиків, плювали в обличчя. Втрутилися правоохоронці, які не допустили серйозних бійок. Втім, до швидких, що чергували біля площі, звернулося всього 7 постраждалих. Одного з травмою відвезли до лікарні. Однак учасники мітингу за Україну кажуть, за себе не боїмося. Доля країни хвилює більше. А чого їх боятися? Я у себе вдома. Їм, якщо щось не подобається, пускай вони себе там по-своєму стоять. Пусть вони їдуть додому. Я не хочу, щоб на моїй землі була війна. Я хочу жити спокійно і щасливо. Страшно не те, що вони можуть зробити, а те, що взагалі люди в Україні повинні боятися, коли вони виходять з флагом цієї країни. Я вважаю, що це абсолютно не може бути такого в нормальній, цивілізованій європейській країні. Надвечір ситуація під стінами Запорізької міськради була дуже напружена. Біля мерії зібрався несанкціонований мітинг людей під російськими триколорами, які голосно скандували «Росія». Понад 150 людей різного віку із георгіївськими стрічками вимагали референдуму і висловлювали невдоволення новою владою країни. Провокатори хотіли змінити прапор України на будівлі, де ж установлено російський, але їм це не вдалося. Будівлі міської та обласної влади охороняють міліція, загони самооборони та сотні простих запорожців. Активісти Майдану закликали приєднатися всіх чоловіків, які не хочуть поділу України. А правоохоронці запевнили городян, що підняття триколору на флагшток у Запоріжжі не допустять. Команда, як мені дана Галіна, з вами переговорити, по тому, щоб ви вернулися на місце. Ні, не вопрос. Ви гарантуєте, що ті люди, які там стоять, вони не будуть вивішувати російський флаг? Патрульні машини, ми там накаляється флаг, ніхто не винесить, я вас уміряю. В Луганську відбулися 2 мітинги. Перший проросійський, другий за мир та єдність України. На обох по 1000 прихильників. Біля обладміністрації люди стояли з триколорами і скандували «Росія». Вони засвистували усіх ораторів, хто закликав їх до миру та єдності. І вимагали референдуму, на який треба винести питання мови, федералізації і геополітичний вибір ЄС чи Митний Союз. А у сусідньому парку люди, переважно молодь, мітингували проти російської агресії в Криму і за мирні відносини України та Росії. Головне провести референдум. Які питання? Вот. Ну, федералізація – це перший вопрос. Вот. Власть, я вважаю, незаконна – це другий вопрос. Да. Вот. Ну, третій вопрос – це русский язык, теж, я вважаю, нужно вторым государственным сделать. Ми хочемо показати, що, во-первых, в Луганске далеко не всі хочуть відділитися от України, бути вместе з Росією, не хочуть федералізації. Ми хочемо, щоб у нас була своя независимая страна, і щоб к нам... Ми не хочемо війни з Путіним. Ми готові дружити з государствами, але ми повинні бути рівними партнерами, і ні в якому випадку нас ніхто не должен подавляти. Ми самостоятельна, прекрасна страна. І ми способні розібратися зі своїми проблемами самі. Нам не нужна нічия допомога. У Дніпропетровську пройшов мітинг проти війни. Близько 1000 дніпропетровців зібралися під стінами обладміністрації, аби висловити протест проти інтервенції Росії. Людям роздавали паперові та живі білі тюльпани як символ миру. Також зібрання вшанувало пам'ять Небесної Сотні хвилиною мовчання. Стоп війні! Я за єдину країну, несмотря на те, що я русскоязычна, ніякої защиты я не требую. От я хочу, щоб моя страна була єдина, сильна.
А на іншому мітингу під міськрадою зібралися близько 200 людей, незгодних із діями нової влади. Наголошували на необхідності збереження пам'ятників та покарання винних у поваленні монументу Леніна. Прийняли резолюцію мітингу і передали місцевим депутатам. На зібранні дніпропетровцям роздавали георгіївські стрічки. Я недоволен євроінтеграцією, я недоволен нелегітимним правительством в Києві, я недоволен нацистськими лозунгами правого сектора, я недоволен діяльністю бандформирований в Києві. Вот этим я недоволен тим, що восток України хочуть просто опустити ніже плінтуса. З іншого боку площі за проросійським зібранням спостерігали активісти Майдану, аби запобігти можливим провокаціям. На щастя, все пройшло мирно. Маргарита Гунько, факти ICTV.